Яка ситуація у Донецьку зараз? Запитаємо у журналіста телеканалу «Донбас» Анастасії Певної. Вона на прямому зв'язку зі студією. Анастасія, добрий вечір. То що у вас коїться? Ще буквально 10 хвилин тому назад у нас все було спокійно, але от за 5 хвилин до прямого ввімкнення до будівлі нашого офісу підійшли проросійські мітингувальники. Спочатку вони підійшли до головного входу, там зібралися та трохи поскандували, а потім рушили до бокового входу. Зараз вони знаходяться довкола будівлі, все ще скандують різні заклики «Росія», «Ми підтримуємо Росію». Але більша частина мітингувальників зараз знаходиться біля будівлі Донецької обласної державної адміністрації. Там вони вирішили ночувати і звучать заклики залишатися там на ніч, щоб утримати будівлю, яку вдалося захопити. Вони укріпили будівлю за допомогою шин, а з іншого входу будівлю обласної державної адміністрації укріпили різним гіллям. Також вони його запалюють. До Донецької державної адміністрації продовжують зносити різні матраци та подушки, аби мітингувальники могли там заночувати. Крім того, сьогодні о 7-й годині вечора, близько 7-ї години вечора, мітингувальники вже підходили до будівлі нашого телеканалу. Тоді вони були налаштовані більш агресивно, але все ж таки до штурму не вдалися. Нашим співробітникам вдалося з ними вийти на переговори та запевнити у тому, що не варто зараз штурмувати нашої будівлі, але мітингувальники знайшли, власне, нашу будівлю не з першого разу. Це ще раз доводить те, що вони дуже погано орієнтуються у місті. Пряма мова, будь ласка. Давайте інтерв'ю. Росія! Росія! Почему? Сейчас мы должны подчиняться вот этому быдлу американскому, которое было рабами всю жизнь. Зараз мітингувальники продовжують скандувати під нашим офісом «Росія». Можливо, ви це чуєте. А от сьогодні до нас також з'їжджалися політики з Києва. Вони, Юлія Тимошенко та Віталій Ярема, вони говорили про те, що у Донбасі не вдасться повторити кримський сценарій. Власне, завтра об 11-й годині самопроголошена влада Донецької Народної Республіки планує зібратися у будівлі Донецької обласної державної адміністрації та провести збори, де вони обиратимуть керівників комітетів та управлінь. Студія. Дякую, Анастасія. Анастасія Певна про ситуацію в Донецьку, яка досі залишається напруженою через дії сепаратистів.